Бездомних собак, котрі билися у конвульсіях, перехожі виявили поблизу 66-го садочка, що на Майдані Польовому. Тварини лежали просто на снігу, і люди спершу подумали, що вони замерзли. Проте через тривалі корчі припускають, що собак потруїли. Жителі мікрорайону підозрюють, що так умисник намагався позбутися псів, бо тварини іноді кидалися на людей. Де от не йдеш, візі ці бродячі собаки. Ось два, дивіться, це мене собака вирвала. Ось два. Розумієте, вроді вони тихі, спокійні, вона мене вирвала. Вони кидались на рибака, що йшли з утка. Знаєте, як що руками махати, то буде агресивно. Ну, страшно, звісно, собаку страшно завжди. Треба їх уніштожати. Місцеві засуджують травлю тварин. Люди дбали про бродяг, підгодовували та відігрівали в під'їздах багатоповерхівок. Кажуть, що собаки нічим не заважали перехожим. Агресивними пси були лише до тих, хто їх провокував. Ставлюсь до того, що потравили, це погано. Я скільки хожу, ніяких проблем не було. Це ж живодьори, це не люди. Машину охороняли цілу ніч, я їх підкормлював завжди. Вони ж голодні. Як ми їсти хочемо, ми теж шукаємо щось. Так і вони можуть. Нам, по крайній мірі, не траплялося, щоб були агресивні. Тварин на Польові вдалося порятувати. Проте люди визнають, що проблема безпритульних тварин болюча для всього міста. Тогоріч Центр захисту тварин нарахував у Житомирі 2,5 тисячі бездомних собак. Житомиряни вважають, що потрібно вирішувати проблему безпритульності тварин у місті і лише чіпувати недостатньо. Так вони по всьому місту собаки, повністю, везде. Пройдіть на ту сторону, вони біля общежиття, там їх 9 штук. Треба умови створювати, а не це саме. Щось таке робити, щоб їх, щоб не мішали людям. За фактом отруєння безпритульних собак, жителі звернулися до правоохоронців. Поліцейські кажуть, що одного пса відвезли до ветклініки. Там його взялися лікувати небайдужі громадяни. Світлана Самілик, Андрій Коцюба, Євген Турчик, телеканал СК1.